Вітаю, друзі! Ми й далі мандруємо країною мови, і сьогодні повторимо загальні відомості про прикметник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Нумо, згадаємо, друзі, що ми знаємо про цю частину мови? Прикметник – це частина мови, яка вказує на ознаку предмета чи явища, та відповідає на питання «Який?», «Яка?», «Яке?», «Які?». Прикметники описують об'єкти за різними ознаками. За кольором. Наприклад, помаранчевий, зелений. За розміром. Наприклад, великий, малий. За формою. Наприклад, круглий, овальний. За смаком. Наприклад, солодкий, кислий. За матеріалом, з якого виготовлений предмет. Наприклад, дерев'яний, шкіряний. За рисами характеру. Наприклад, чемний, злий. Звернім увагу, друзі. Прикметник називає ознаку предмета, а іменник називає сам предмет. Тому в мовленні прикметник здебільшого пов'язаний з іменником. Наприклад, солодкий апельсин, духмяна троянда, смачне тістечко, червоні полуниці. Розберім ці словосполучення докладніше. Апельсин. Він мій. Це іменник чоловічого роду. Троянда. Вона моя. Жіночий рід. Тістечко. Воно моє. Середній рід. Полуниці. Вони мої. Це множина. Гаразд, ми з'ясували граматичні категорії іменників. А погляньмо, друзі, на прикметники. До слова «солодкий» ми можемо поставити питання «Він який?». До слова «духмяна» – «Вона яка?». Давайте далі разом. Тістечко. Воно яке? Смачне. Полуниці. Вони які? Червоні. З цього можемо зробити висновок, друзі, що оскільки прикметники пов'язані в мовленні з іменниками, вони так само, як і іменники, змінюються за родами й числами. На сьогодні наш урок добігає кінця, друзі. Для подальшого вивчення матеріалу про прикметники обов'язково передивіться і повторіть сьогоднішній урок. Спробуйте самостійно визначати у своєму мовленні прикметники і змінювати їх за родами й числами. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!